15 лютого – Всесвітній день онкохворої дитини. Сіру буденність малюків онкологічного відділення розфарбували дніпропетровські волонтери. Створювали дітям казку близько 30 художників міста. Персонал закладу та маленькі пацієнти допомагали. А до символічного дня боротьби з тяжкою хворобою кожна дитина отримала від волонтерів подарунки. Про здобутки колективної творчості та про дитячі враження дізнавалась Юлія Красовська. З 9 ранку до пізнього вечора у лікарняних стінах. Такий розклад вихідних останні тижні мали художники-волонтери. Все для того, аби наповнити радістю життя малечі, яка майже не покидає цих коридорів. В понедельник, коли вони утром приходили, там, кожен свою палату, або хтось новий, то, звісно, це була буря емоцій. Вони подовго фотографувалися возле кожного персонажа, вони обговорювали, вони розмовляли, не спорили. А ті діти, які не уходили на вихідні додому, тобто аналізи не дозволяли стані здоров'я, то вони нам допомагали. До організації Дня онкохворої дитини на рівні з волонтерами долучився і медперсонал. Лікарі та медсестри – активні учасники усіх етапів цього дива. А завідувач відділенням реконструктивної хірургії сам намалював райдужну корівку навпроти свого кабінету. Не тільки ми співпрацювали, але й діти співпрацювали. Тобто, представте собі дитину, якому вдома не дозволяють рисувати на обоях, а тут йому, наоборот, дають кисточку і краски і кажуть, от вперед стіна, іди рисуй. Ці діти просто в перший день, коли прийшли, це був тут... Паніка у всіх. Всі біжали, всі рисували і кричали, дайте нам щось ще раз украсити. Діти все ж досягли свого. Долоньки-тюльпанчики розквітли уздовж стін. Свої відбитки юні митці залишили спеціальною фарбою, яка сяє у темряві. Шестирічний син Анни не може ходити, тому він ще не бачив вражаючих малюнків на стінах. Але ініціативні художники йдуть далі, в дитячі палати. На стінах своєї кімнати хлопчик сподівається побачити улюблених фіксиків. Обстановка більш уютна, більш домашня, сказочна, красочна, ярка. Я благодарна людям, которые рисовали эти художества, которые вкладывали сюда свои силы, да, свой позитив, свою энергетику. Я говорю спасибо огромное от всех родителей, от всех деток. Окрім художнього дива, волонтери подарували дітям повітряні кульки, розмальовки, солодощі, мильні бульбашки та інші цікавинки, аби трохи полегшити боротьбу з хворобою. Вибирайте любой любимый цвет. Красный, отличный. Я для вас его держал, видите, один остался. Забирайте. Забирайте, забирайте. Это теперь ваше. И вот это вот все тоже ваше. Хотите, поделитесь с кем-то, хотите, не делитесь. Договорились? Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.